В Україні вперше відбулися кібернавчання для спеціалістів із захисту об'єктів критичної інфраструктури та бізнесу. Міжнародна програма навчань Great Networks розроблена лідером в індустрії підготовки та сертифікації кіберспеціалістів американським інститутом Sense. З понад 500 заявок на участь була погоджена лише половина. Детальніше про події дивіться в нашому сюжеті. Організатори запевняють, що відбір на навчання проводили дуже ретельно. Взяти участь у турнірі змогли лише 250 найкращих. Довелось відмовити дуже багатьом бажаючим. Реєстрації було набагато більше, ніж то, що ми можемо помістити в рамках даного заходу. І захід гібридний. Частина учасників підключилися онлайн, і частина є зараз тут для того, щоб активно змагатися, вирішувати завдання. Майже 20% усіх кібератак у світі спрямовані проти України. Йдеться у звіті компанії Microsoft за 2020-2021 роки. Аналіз кіберпростору показав, що найбільшою загрозою для нашої країни є Росія. Ми бачимо, що постійно відбувається велика кількість атак. Ми насправді перебуваємо вже сьомий рік в стані військової агресії, і війна триває і в кіберпросторі, в тому числі. Санс вважається світовим лідером в області навчання та сертифікації спеціалістів з кібербезпеки. Я особисто дуже великий фанат Санс, я на нього підписаний, на Reading Room, здається, це була перша поштова розсилка, на яку я як професіонал з кібербезпеки підписався. Тому я за їхніми діями спостерігаю дуже-дуже давно, кожен тут мріє щось колись здати з їхніх сертифікатів. Тому просто прийти сюди і взяти в цьому участь – це вже для кожного подія в житті. Раніше в Україні такого не було. Переможці турніру отримують пам'ятну медаль, яка називається Challenge Coin. Це те, чим точно можна пишатися і показувати, і те, що може бути предметом гордості. За сценарієм симуляції, учасники турніру повинні захистити енергетичну компанію, заблокувати атаки, відновити роботу системи та знайти слід хакерів. Ми очікуємо, що отримаємо нові знання. Вот. Хотелось бы, конечно, победить, но самый первый сначала нам нужно усовершенствовать наши знания. Заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України Сергій Демедюк наголосив, що такі змагання повинні відбуватися на регулярній основі. Саме у сфері кібербезпеки постійно з'являються нові сучасні загрози, які ми повинні відшліфовувати і реагувати на них. Довіра і реагування – це основна. Також основний елемент забезпечення кібербезпеки. Наталя Макогон, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».